Створення наукового посібника «Дві долі, одна філософія життя» на 580 сторінок забирає більшість вільного часу, розповідає Світлана Лелях-Бегутова. Каже, до книги увійшли наукові праці учнів та викладачів. На моєму мистецтві, життю і творчістю захищалися в академії, і в інших там училищах, і в школах сьогодні проводять фестивалі. Багато дуже написано наукових робіт. З усіх, можна сказати, майже областей України. Окрім книги, майстриня пише картини крапковою графікою на кольоровому металі. Кажуть, цю техніку вона створила самостійно. У 1999 році представила колекцію. Матеріал я привезла цей із Казахстану. І думаю, все-таки попробую. Я завжди щось шукаю. Шукаю, розробляю. Ці роботи написані пером. Пером і тушю. Бачите, метал кольоровий, він окислюється. Його треба, звичайно, проробляти розчинниками там спеціальними. Це дуже велика така кропітка праця. На картини Світлана отримала патент. Зараз жінка навчає техніці дітей у власній квартирі музеї. У ньому зібрані понад 100 експонатів, власні роботи та роботи її батьків. 2 роки тому назад я вирішила зробити цей музей. Експозиції тут і про пам'ятники є, і про дошки меморіальні, про друзів там є, і відомих поетів, і письменників, і журналістів. Окреме місце в музеї-квартирі майстриня виділила для української поетеси Лесі Українки. Каже, саме її творчість допомогла переживати життєві випробовування. В неї дитинство таке, як у мене. А в мене таке дитинство, як в неї. Саме в дитячих літ. Я туберкульоз кісток захворіла, коли впала в дитинстві. 3 рочки мені було. Музей у квартирі Світлана облаштувала самостійно. Місця у помешканні не вистачає. Квартира дуже маленька, немає де розмістити експозиції, багато дуже є робіт. Дали мені підвал років десь 4 тому назад. Ви знаєте, що таке підвал? Це він як склад, а не майстерня. В таких важких умовах я працюю. Знаєте, сьогодні чогось мало звертають увагу на творчих людей. Презентувати книгу Світлана Лелях-Бегутова планує у травні. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан. Новини Поділля. Центр.